Водії, готуйте гроші передавати за проїзд. Дороги країни стануть таки платними. Та не турбуйтеся, гроші з ваших кишень вийматимуть обережно. Ви не помітите. Максим Хотіленко знає як. Та чи будуть дороги платними і чи стягуватимуть гроші за користування вже відремонтованими дорогами? Саме такі гнівні коментарі наші глядачі залишають під усіма нашими відео. Тож ми вирішили розібратися в цих суперечливих моментах і врешті знайти усі відповіді. Ходити колами не стали, аби зрозуміти логіку чиновників, вирушили просто в кабінети «Укравтодору». І там нам підтвердили – українці платитимуть. Був прийнятий закон України про концесію у дорожньому господарстві. Міністерство інфраструктури було зобов'язано розробити підзаконні акти, які включають оці положення, які зараз у ЗМІ обговорюються. Одне стосується межі вартості цього проїзду і формату стягнення цієї плати. Однак переконують чиновники, отака от картинка – водії платять живі гроші на в'їзді – буде лише тоді, коли побудують концесійні дороги, а вони зараз лише в планах. Концесія – це угода про передавання природних багатств, підприємств, інших господарських об'єктів, що належить державі чи територіальній громаді, в тимчасову експлуатацію іншим державам, іноземним фірмам, приватним особам. Простіше кажучи, кожен метр нової концесійної дороги мають будувати коштом інвестора, який потім на них зароблятиме. Та таких доріг у нас немає. Поки що жодної дороги, яка була побудована на умовах концесії, у нас немає. Тому ці умови і стягнення вартості за проїзд не можуть стосуватися жодної з українських доріг, які зараз у нас є. Натомість, кажуть, в «Укравтодорі» є 6 альтернативних традиційні концесії пілотних проєктів. Якщо їх реалізують, то близько 1400 кілометрів українських доріг таки передадуть користування інвесторам. Він буде заробляти не на тому, що стягує плату за проїзд людей, а на тому, що він дозволяє розвиватися придорожній інфраструктурі вздовж цих доріг і на платі за проїзд, яку він отримує від держави. От така от вона українська концесія. Нових доріг точно не побудують, але платити буде потрібно. І, можливо, все досить скоро. Та віддаватимуть гроші українці не напряму, а завуальовано своїми податками.